полета. Их называли лихие 90-е. И чего только не происходило в те уже такие далекие годы. Но что оставалось неизменным, так это любовь к песне. Щоправда, пісні трохи змінилися. І про кохання вже менше співали, і мелодії стали трохи іншими. Може, більш енергійними, навіть агресивними. Ну, якщо чесно, я ці пісні люблю більше. Може, тому що я на них виросла? Тоді, може, наступна пісня саме для тебе. Мені про хлопця з Америки. І знову на нашій сцені вокальна група Glam Shine. Зустрічайте!